У Воронезькій області Росії повідомляють про нібито збиття безпілотника літакового типу. За словами місцевого губернатора, цей дрон був виявлений і збитий черговими силами ППО та засобами РЕБ у Воронезькій області, що попередньо постраждалих та руйнувань на землі немає. Про атаку БПЛА цієї ночі заявили і в Рязанській області. За словами губернатора регіону Павла Малкова, область зазнала атаки безпілотного літального апарату. За попередньою інформацією, постраждалих немає, проводиться перевірка, каже російський чиновник. І хоча офіційних даних щодо нічної бавовни на цьому нафтозаводі наразі немає, російські телеграм-канали пишуть, що близько третьої ночі на об'єкт прилетіло кілька дронів, після чого очевидці почали чути вибухи, а потім сталася пожежа. Попередньо безпілотник влучив у Рязанський нафтопереробний завод. Очевидці публікують відео із місця події. Наші джерела повідомляють, що атака на Рязанський НПЗ була операцією Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А в Міноборони ж РФ відзвітували про роботу ППО через атаку дронів цієї ночі. У російському відомстві стверджують, що було знищено та перехоплено 6 безпілотників у 4 областях. А саме, 3 у Воронезькій області, 1 у Рязанській області, 1 у Білгородській і 1 у Курській. Але про наслідки у відомстві Шойгу нічого не повідомляють.